Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. Для вас працює Руслана Козиряцька. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Віддали своє життя заради майбутнього. 29 січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут. Буде зручно і лікарям, і пацієнтам. У лікарні імені Мечникова реконструюють приймальне відділення. Будинок «Термос» зробив собі мешканець Кривого Рогу. Тепер суттєво заощаджує на комірному. Рятують та допомагають, ризикуючи власним життям. Сьогодні професійне свято у ДСНСників. Спорт виходить з локдауну. У Дніпрі пройшов відкритий обласний турнір з боксу серед юнаків та молоді. І про це та інше більш детально. Рятують та допомагають. Вони роблять це щодня за покликом серця, обравши професію рятувальника. 29 січня вогнеборці відзначають професійне свято – День пожежної охорони. Щодоби на Дніпропетровщині ДСНСники з вогняних пасток рятують кілька десятків людей. Як працюють вогнеборці другої пожежної частини Дніпра та чому вирішили присвятити себе цій справі, дізнавалася Галина Гусак. Це машина «Газель» АПД-2. На цій машині я чергую цілу зміну. Ця машина має 500 літрів води, плюс гідравлічний інструмент. Завожу, відкриваю. Таким образом, стече вода. Він має якнайшвидше примчати на пожежу і дбати, аби у насосі завжди була вода. Відтак у водія пожежної автівки Олександра Діденка одна із найважливіших місій. Зізнається, що не зміна, то адреналін. Це благородна робота і хотілося, наприклад, своє життя прожити так, щоб щось після себе оставити та допомагати в першу чергу людям. Тобто робота благородна, цікава, небезпечна. Коли звучить сигнал тривоги, це на виїзд, ми дуже швидко одягаємось. У нас дається там 20 секунд на одягання і протягом однієї хвилини відділення повинно покинути підрозділ. Ми в першу чергу одягаємо це сапоги зі штанами, потім ми одягаємо бойову курточку. 12 років, коли у сусідів сталася пожежа. Тоді він вперше побачив, як працюють вогнеборці. І відтоді почав мріяти про професію рятувальника. Закінчивши школу, Антон Шерстюк вступив до вишу та втілив свою дитячу мрію. Вже 7 років він гасить пожежі та рятує людей. Говорить, найчастіше горить через короткі замикання та людську недбалість. А найскладніше – долати не вогонь, а паніку тих, кого доводиться виводити з вогняних пасток. Зізнається, щоразу переймається і співчуває. Завжди прикро, коли квартира згорає і бачиш ці обличчя людей, коли він розуміє, що збирали гроші, щоб зробити ремонт. І тут в один якийсь момент воно все згорає. І ось це, да, от смотриш на ці обличчя і аж у серце йокає. Звикнути до людського горя неможливо, зізнаються рятувальники. Начальник караулу Олександр Мороко певен, іти у пожежники можна лише за покликом серця. І розуміти, що гартувати доведеться не лише тіло, а й дух, щоб спасти тих, хто опинився у біді. Ти зразу навіть не замислюєшся за те, що сталося. Потім же, коли ти прямуєш до підрозділу з цієї надзвичайної ситуації, ти замислюся над тим, що ти зробив. А вже ж це приємні відчуття, коли ти допомагаєш людям. Щодоби друга пожежна частина Дніпра приймає до 20 викликів. За плечима кожного пожежника десятки врятованих життів. Вони багато сміються і жартують. Розповідають, як їх сварять дружини, коли вони не відповідають на дзвінки, і називають їх генеральшами. Соромляться камери і не хочуть розповідати про складнощі чи постраждалих серед своїх. Професійним святом пожежної охорони усіх вогнеборців Дніпропетровщини вітають. Галина Гусак, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Дніпровські рятувальники долучилися до всесвітньо відомого челенджу Мерфі. Його назвали на честь лейтенанта військово-морських сил США Майкла Мерфі. Чоловік разом зі своєю командою вояків героїчно загинув у 2005 році при виконанні спеціальної операції в Афганістані. А улюблений комплекс вправ Мерфі на міцність став популярним в усьому світі. Виконуючи його, поліціянти, пожежники та спортсмени вшановують пам'ять своїх колег, а разом з тим демонструють свою силу, витривалість та мужність. Понад 3 кілометри забігу, 100 підтягувань, 200 віджимань та 300 присідань. Саме такі вправи мають виконати учасники всесвітньо відомого челенджу Мерфі. Ми його прийняли від рятувальників Київського гарнізону для вшанування пам'яті героїв, які загинули в Чорнобилі. Тест на силу і витривалість наважились пройти 12 чоловік. Тут рятувальники з Дніпра, Павлограда, Кривого Рогу та Апостолового. Звісно, це дуже важко. Для цього хлопці працюють, готуються. І такий тест потребує і фізичної сили, і витривалості. Але їм це під силу, так? Сподіваємось, що так. З фестивального причалу хлопці біжать до Монастирського острова. Саме там мусять відпрацювати основну частину челенджу. У часі не обмежені, але всі нормативи мають виконати якомога швидше. Результати підраховує командир. По присіду ще 160. Сушко плюс 40 отжимань. Все, у тебе 100 вже на отжимання. Хлопці кажуть, їм не заважає ні погода, ні повне бойове спорядження, яке важить 20 кілограмів. Їхня робота вимагає бути завжди у формі, тому тренуються рятувальники кожного дня. Завдання всі не складні, але після бігу, коли дихання чогось збивається, то є трохи складніше робити ці вправи, особливо підтягування. Наостанок челенджу знову забіг у понад 1,5 кілометри. Рятувальники вже не такі жваві, як на початку, але фінішу дістаються. Особовий склад учасників змагань по проведенню тесту Мерфі виконав поставлену здачу на 100%. Доповідав Хом'ячук. Дякую вам! Молодці! Хто ми? Дніпр! Хто ми? Дніпр! Хто ми? Хто ми? Хто ми? Дніпр! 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 По завершенню спортивного заходу вогнеборці Дніпропетровщини передали естафету всім рятувальникам України. Інна Тернець, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні вшановують пам'ять героїв битви під Крутами. У Дніпрі заходи пройшли на площі біля історичного музею. Громадські активісти, обласна та міська влада поклали квіти до пам'ятника Яворницького, а також вшанували полеглих хвилиною мовчання. Нагадаємо, сьогодні минає 103 роки, коли 500 курсантів та козаків з боку Української Народної Республіки протягом доби захищали підступи до Києва на залізничній станції Круте від 5-тисячного війська більшовиків. Бій тривав 5 годин, тоді загинули та потрапили в полон більш ніж 150 українських захисників. Це можна сказати, що були перші кіборги, які відстоювали незалежність України ціною власного життя. Можемо говорити, що всі ці події нам показали, що незалежність без армії існувати не може. Сьогодні день річниці бою під Крутами, і ми, як громадяни України, повинні пам'ятати своїх героїв, які загинули заради нас, і які внесли свій внесок у розвиток нашої країни. Сучасний документ. 40 тисяч дніпровських школярів отримали нові учнівські квитки. Це пластикова картка, яка має індивідуальний чип та фото. У міській раді кажуть, для учнів молодшої, середньої та старшої школи розробляли різні зразки, аби старшокласники не користувалися неактуальними світлинами. Квиток багатофункціональний, зокрема, дозволяє безкоштовно проїхатися в електротранспорті, отримати знижку на автобус чи відвідування муніципальних музеїв та театрів. Пластикова картка запроваджена за програмою «Безпечна школа», тож слугує і пропуском до навчального закладу. Коли дитина приходить до закладу загальної середньої освіти, вона прислоняє свій учнівський квиток до турнікету. І після того, як вона прислонила до турнікету,
Батькам надходить смс-повідомлення про те, що дитина прийшла до школи. Коли вона покидає заклад загальної середньої освіти, також надходить смс-повідомлення батькам про те, що дитина покинула заклад загальної середньої освіти, і батьки повинні знати, що дитина вже через деякий час, там 20, 30 чи 10 хвилин, повинна повернутися додому. Будівельне ноу-хау. Аби зекономити на опаленні, криворожанин Юрій Колесник утеплив помешкання за новою технологією. Ідею, каже чоловік, запозичив у розробників термокухля. А як це працює, дивіться далі. Зовні звичайний, а всередині енергоощадний. Криворожан Юрій розповідає, через великі морози та захмарні суми у платіжках вирішив переобладнати свій будинок. Зокрема, другий поверх. Там було найхолодніше, розповідає чоловік. Тепер в оселі багатокамерні вікна, утеплена підлога, стіни і стеля. Все за принципом термоса. Юрій пояснює, між стінками є повітряний прошарок. За його рахунок і працює теплоізоляція будівлі. Якщо ми зробимо багатокамерне теплове утеплення, у нас середня точка буде здесь, и, соответственно, у нас скорость уменьшится там во сколько раз, сколько будет камер, грубо говоря, во сколько раз у нас и снизится скорость теплопередачи. Стіни, каже чоловік, оздобив герметичними панелями та поліетиленовими плівками. Зізнається, розглядав і інші варіанти утеплення, але всі вони видалися не надто безпечними для здоров'я. Якщо звичайний теплоноситель ми беремо, в нем есть вредные факторы, он так или иначе механически имеет, допустим, минеральная вата, частицы тепла или частицы базальтовой крошки. Это все вдыхать, это все не так уж и полезно. Пенопласты тоже это фенолы, это вдыхать эти фенолы тоже как бы не бог весть, что какая радость. Поэтому, ну, если побеспокоиться о здоровье, то я думаю, этот способ имеет смысл. Хоча, каже Юрій, у його метода теж є мінуси. Забирає житлову квадратуру. Лише утепливши одну стіну, можна втратити до 40 сантиметрів кімнати. Проте будинок термос допомагає добряче зекономити на комірному. За январь місяць це буде не більше 300 гривень. Іменно за отоплення, за газ. 100 квадратів. Свій винахід Юрій запатентував. Говорить, продовжить займатися енергоефективними розробками та вдосконалювати напрацьоване. Інна Таранець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Багато компаній вигідніші пропозиції. Віднедавна українці на власний розсуд обирають постачальника блакитного палива. Раніше споживачі не мали вибору і купували газ монополіста. Нині ж можуть вибирати як мешканці багатоповерхівок, так і приватного сектора. Це можна зробити навіть за наявності боргу. Причому постачальника можна змінювати, коли споживачеві заманеться, тільки на ринку з'являється вигідніша пропозиція. Нагадаємо, ринок газу в Україні почав працювати з літа 2020 року, нині там майже півсотні компаній. Саме наявність активно існуючого ринку надає можливість споживачеві у кінцевому випадку отримати для себе найліпшу пропозицію. Саме кількість учасників ринку, які пропонують свої послуги на ринку, спонукає їх до більш привабливих пропозицій до своїх клієнтів. Саме існування ринку цивілізованого надає можливість компаніям нарешті стати клієнтоорієнтованими, а клієнтам обирати для себе, знову ж таки, найвигідніші цінові пропозиції або найбільш зручний сервіс. Іпотека на житло під 7%. Таку програму вже запустили для українців. Про це відзвітував у своєму влозі президент України Володимир Зеленський. Відтак вже цього року молоді родини та й усі бажаючі зможуть отримувати іпотеку на квартири чи будинки під 7%. Середня ставка на іпотеку до цього, нагадаємо, в Україні була 21%. Ми обіцяли у програмі зробити все, аби у молодих українських родин голова боліла лише від одного питання, що ж саме їм обрати, квартиру в місті чи заміський будиночок. Цього тижня зробили дуже важливий крок, перший крок на шляху до цього. Запущено доступну для українців іпотеку 7%. Я вважаю, що це велика перемога. Понад 2000 пачок цигарок і 300 літрів алкоголю. Партію контрафактних товарів виявили в кіоску на автовокзалі Дніпра. Ціни на них ледь не втричі нижче, ніж у супермаркетах, відтак і акцизних марок на товарі
немає. Співробітники муніципальної варти викликали поліцію, аби ті склали протокол про адміністративне порушення та вилучили незаконну продукцію. Такі рейди муніципали проводять щодня. У січні перевірили 45 закладів торгівлі, у 23-х знайшли порушення. Нами була проведена контрольна закупка деяких товарів, на яких були відсутні марки державного акцизного збору. На наше прохання надати будь-які дозвільні документи на право продажу вказаних товарів, продавщина сказала, що дані документи відсутні. Ну, в даному випадку буде вирішувати суд, але це досить велика сума штрафу. Приблизно там, від 1600 до 3500 гривень, не більше. Повернули державі майже 45 мільйонів гривень. Такі результати роботи за 2020 рік обласної державної фіскальної служби. Очільник відомства каже, загалом розслідували майже 400 кримінальних проваджень, зокрема у кредитно-фінансовій сфері, торгівлі в інтернеті та будівництві. Один з пріоритетів діяльності – боротьба з торгівлею товарами без акцизів. Так, торік фіскали допомогли вилучити контрафактний алкоголь та пальне на понад 80 мільйонів гривень. Відтак, завдяки роботі Держуправління в області закрили 10 підпільних підприємств, боролися із зарплатнею в конвертах, кримінальні провадження відкрили на 12 нечесних роботодавців. Головним управлінням ДФС було викрито розкрадання бюджетних коштів на суму понад 7 мільйонів гривень керівником одного з комунальних підприємств, який, вступивши в змову з керівником підрядної організації, здійснювали розкрадання коштів, які отримували за нібито проведені роботи з очищення ливневих каналізацій. 4 аварії за день. Сьогодні у Дніпрі в різних районах міста зійшли з рейок 4 трамваї. Це сталося навпроти Металургійної академії, що по вулиці Івана Сікорського, поблизу проспекту Свободи та на Кайдацькому мосту. Постраждалих та загиблих немає. Рух електротранспорту затримувався приблизно на годину. Причиною аварії називають розширення рейкового полотна через погодні умови, повідомили в КП «Дніпровський електротранспорт». Аби усунути несправності, аварійники працюють и в ночи. У нас сейчас после сильных морозов на улице держится плюсовая температура, и большинство рельс, большинство шпал у нас это деревянная шпала. Она за время уже промокла, прогнила, и получается, что после того, как земля оттаяла, были дожди, шпала намокла и происходит ушивение рельсового полотна. Все эти аварийные участки мы знаем, то есть аварийная служба наша, служба пути, каждую ночь работает, ремонтирует, но аварийных участков много, мы стараемся. Транспортна дискримінація. У Дніпрі з 1 лютого проспектом Яворницького не ходитимуть маршрутки. Про це в соцмережі заявив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. За його словами, тепер на центральній вулиці зелене світло матимуть лише автобуси великої місткості. А ось спринтерам і рутам – зась. Наступний етап ліквідації маршруток у напрямках Парус, Тополя та селище Мирне, попередив Михайло Лисенко. В Україні скоротився добовий приріст хворих на COVID-19. За добу в Україні виявили трохи більше 5 тисяч випадків зараження. Це на кілька сотень менше, ніж за попередню добу. При цьому понад 11 тисяч людей вже одужали. Про це повідомили у МОЗ. Очільник відомства Максим Степанов зазначив, щеплення від коронавірусу в Україні стартує за планом. Передусім вакцини отримають люди з критичним ризиком інфікування. На першому етапі вакцинують майже 367,5 тисяч людей. Це працівники мобільних бригад із вакцинації, медики, які працюють з ковідними хворими, фахівці лабораторії, а також військовослужбовці. Вакцинація в країні почнеться вчасно. Як ми і говорили ще з вересня минулого року, що в лютому 2021 ми розпочнемо вакцинацію. Відразу можу сказати, можете істеріти ще дуже довго. Ніхто російську вакцину в країні реєструвати не буде.
На третину менше. На Дніпропетровщині, як і по всій Україні, протягом останніх тижнів фахівці Центру лабораторних досліджень фіксують спад захворюваності на COVID-19. Порівняно з минулим тижнем вона знизилася майже на 30%. Цього тижня в області виявили 1500 хворих на коронавірус, хоча в таких населених пунктах області, як Тернівка, Кривий Ріг та Новомосковськ, кількість хворих навпаки зросла – в середньому на 20%. Фахівці кажуть, серед хворих найбільше жінок від 55 років, а загалом з початку пандемії в області коронавірус діагностували у понад 67 тисяч людей, 1800 мешканців регіону померли. Смертність по Дніпропетровській області складає 56 на 100 тисяч населення. Даний показник по Україні складає 58 на 100 тисяч населення. І найбільша кількість летальних випадків реєструвалася в місті Дніпро. В середньому це 44% від загальної кількості летальних випадків. На теперішній час в Дніпропетровській області майже 6 тисяч активних випадків COVID-19. Показник захворюваності по області нижчий, чим показник захворюваності по Україні. Оновлена та із сучасним обладнанням у лікарні імені Мечникова реконструюють приймальне відділення. Внутрішнє оздоблення підрядники майже завершили, а от відділення невідкладної допомоги вже з новою вентиляцією, сантехнікою, опаленням, внутрішнім оздобленням та дверима. Під'єднані системи відеоспостереження та протипожежної безпеки. Планується також облаштувати декілька оглядових кімнат та маніпуляційні. У новому приймальному відділенні передбачені ізолятори для людей з підозрою на інфекцію. Інфекційні захворювання. А ще тут готують приміщення під новий сучасний ангіограф. Загалом на Дніпропетровщині осучаснять 13 приймальних відділень. В місті Дніпро одне з найбільших приймальних відділень знаходиться в обласній лікарні імені Мечникова. 100 осіб на добу звертаються за допомогою в найважчих станах. І тому дуже важливо, щоб ці пацієнти, які потрапляють до лікарні, мали можливість своєчасно отримати найсучаснішу медичну допомогу. Ми отримали обладнання від Міністерства охорони здоров'я, саме ангіограф, який є необхідним дуже пристроєм для проведення діагностичних і лікувальних заходів в умовах лікарні імені Мечникова. Цей ангіограф зараз наразі монтується, приміщення готується. Поснідали, відчули себе зле. У Дніпрі батьки учнів школи номер 30 повідомили про симптоми отруєння у дітей молодших класів. Наразі відомо, що на погане самопочуття поскаржилися зо два десятки школярів з 1 по 4 класи. Однак до сімейного лікаря звернулися лише четверо дітей, повідомили у прес-службі міськради. Вони нині на амбулаторному лікуванні. У профільному департаменті міськради ситуацію поки не коментують, однак встановлюють першу причину поганого самопочуття дітей. А от у Держпродспоживслужбі про інцидент нічого не знають. Подорож без візи та закордонного паспорту. Альтернативу реальним мандрівкам запропонували в Дніпропетровському художньому музеї. Тут стартувала виставка українського митця Миколи Глущенка. Родом художник з Новомосковська, але за своє життя він багато подорожував Європою. Краєвиди, побачені за кордоном, потім фарбами відтворював на полотна. Також любив зображати пейзажі рідної Дніпропетровщини. У 70-х роках минулого століття, після чергової презентації, митець залишив тут частину своїх робіт, і зараз ними можна помилуватися, завітавши на виставку Микола Глущенко «Без віз». Ми відкрили її 28 січня, і поки що дата, до якої вона точно буде, ця виставка, працювати, це 23 березня, а можливо і трошки довше будемо дивитися. І окрім того, що можна побачити саму виставку, я думаю, що ми будемо пропонувати якісь цікаві там екскурсії, івенти, ну те, що можна буде в рамках там карантинних обмежень проводити. Тому там лігувати, я думаю, що не доведеться на цій виставці, можна буде прийти на неї навіть не одного разу, тому що він дуже такий, знаєте, активний, емоціональний такий, і такий живопис важко сприймати відразу і все. І до новин спорту. А він виходить з локдауну. У Дніпрі пройшов обласний відкритий турнір з боксу серед юнаків і молоді. На ринг вийшли спортсмени від 12 до 17 років. Протягом двох днів вони розіграли 55 комплектів нагород у різних вагових категоріях. Про чемпіонів турніру далі розкаже наш В'ячеслав Куліш.
Біль, кров і сльози – таким є жіночий бокс. На ринзі фінальний бій обласного турніру у ваговій категорії до 75 кілограмів. Протягом трьох раундів суперниці обмінюються жорсткими ударами. В результаті рефери поєдинку піднімає руку переможниці 16-річної Радмила Родіонової із Дніпра. Бронзова призерка чемпіонату Європи зізнається, ці змагання виграла за рахунок характеру і досвіду. Немного тяжеловато після вихідних, канікул, локдауна. Немного нужно набирать форму, готовиться к следующим соревнованиям. Соперница, да, серйозна, старша на год. Я вже перейшла в молодіж, боксирую немного більше на минуту, ніж в юніорах. Задоволений перемогою своєї підопічної наставник спортсменки Сергій Батраков. Каже, боксерка виконала усі тренерські вказівки. Спортсмен слышит, выполняет все, как бы задачи были поставлены, чтобы она немножко продышалась, то есть провела полноценно три раунда. Ну и, в принципе, все задачи выполнила, те, которые мы ставили. Не менш напруженим вийшло і протистояння у фіналі жіночого двобою у ваговій категорії до 51 кілограма. Перші дві раунди суперниці не поступалися одна одній. І лише у заключному 17-річна Дарина Гутаріна із Маріуполя переломила хід поєдинку на свою користь. Тримаючи у руках медаль, боксерка відзначає, вчасно почула підказку тренера. Я в третьем раунде решила включиться. Второй раунд такой был слабенький. И третий раунд мне тренер сказал, что надо плотность поднять передней рукой. Я подняла плотность, и у меня был момент, когда у меня подвернулся шанс ударить левый правый. Я ударила левый правый, секундант открыл счет. Представник Харківщини Арсеній Федоріщев у свої 12 вже справжній боєць. З 40 проведених поєдинків він переміг у 35. Ось і цього разу спортивна фортуна була на боці юного боксера. Шел к победе и ничего не приложила. Хотела бы выиграть, но она явно и все. Благодаря тренировкам, упорным тренировкам, постоянно кроссфиты и бег 25 километров, не устала вообще ничего. Загалом на відкритому обласному турнірі з боксу юнаки і дівчата розіграли у Дніпрі 55 комплектів нагород. Кращі з них незабаром поїдуть на юніорський чемпіонат України. Він відбудеться 8 березня в Ужгороді. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». З перемогами та здобутками закінчуємо цей робочий тиждень. А в мене вся інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе. Приємних вам вихідних і хай щастить!